Шановне панство, партнери, дорогі друзі, ніяка ситуація в світі не змінить нашого партнерства, нашої дружби, якій вже 10 років. Адже ми, молодь Славутища, так прагнемо і потребуємо цього – бути разом. Від Міжнародного фестивалю молодіжної демократії «Золота осінь Славутича» вітаємо з ювілеєм, з 10-річчям свого партнера в Польщі. Міжнародний фестиваль молодіжної творчості «Полькова інспірація». Бажаємо процвітання! Мріємо про зустріч якнайшвидше! Вітаємо!